Ми обговоримо з політологом-міжнародником Андрій Бузаров. З нами на зв'язку. Пан Андрій, вітаю вас. Доброе утро. Ну, дивіться, 4 дні до так, знаєте, званого і такого очікуваного ухвалення Радою ЄС рішення щодо безвізового режиму для Києва. Так? І одразу ж буде, можливо, механізм призупинення цього безвізу у випадку проблем, якихось там проблем. Давайте будемо з вами чесно говорити у прямому ефірі, чи реально за 4 дні українцям безвіз подорожувати? Просто... Речь идет о том, что будет принято решение только соответствующим органам, одним из органов, так. Органов Европейского Союза. Но механизм еще не разработан. И последнее недавно сообщение, новость о том, что вступление в силу соответствующего режима для Украины зависит от разработки механизма приостановления его, фактически нас привязало к созданию этого механизма. То есть тогда, когда он будет создан, тогда и возможно вступление в силу соглашения о безвизовой Украины. А когда он разработан, я не знаю. Это может месяц, это может 3 дня, это может быть полгода. Вот в чем вся сложность и необычная ситуация. Ну, дивіться, президент Петро Порошенко досить чітко сказав, що у листопаді Україна отримує безвіз. Тобто він мав на увазі, що і буде розроблено механізм призупинення, тому що президент точно знає про цей механізм, який вже досить давно розробляється в стінах Європейської Ради. Можливо, за 3, за 4? Я не думаю, що він имел в виду именно это. Это надо спросить у президента України, що він имел в виду. Трубку, на жаль, не бере. Не можемо зателефонувати. Но я не думаю, что это реально. Вообще за 4 дня получить полноценный безвизовый режим. Стосовно перспектив, багато експертів, пане Андрію, говорять про те, що Україна все ж таки отримує безвізовий режим, можливо, до кінця року, можливо, на початку наступного, але отримує, тому що всі ці механізми, пакет документів з боку України вже наданий. Тут є багато питань щодо політики ЄС, так, і перешкод для того, щоб звичайні українські громадяни їздили до Європейського Союзу, тому що Європа побоюється, ну ж таки, мігрантів, так, Європа побоюється наплив бідних українців, які не захочуть туристично подорожувати Європою, а захочуть залишитися там. Окрім механізму призупинення, що ще стосовно таких, знаєте, стопів дасть нам Європа? Можливо, якісь в перспективі будуть розроблені певні стопи і ці механізми, окрім припинення загалом безвізового режиму? Як ви вважаєте? Ну, я думаю, що в перші місяці, перший рік після отримання України безвізового режиму, можливо, буде особий такий контроль. Более скрупулезный контроль украинцев, которые пересекают границы Европейского Союза. Но он не будет массовый. И вы правильно сказали, действительно, Европа опасается наплыва беженцев, но это наплыв беженцев, она предполагает, что он будет странным все-таки с Сирии. С Украины маловероятно, что поедут миллионы в Европейский Союз. Лично я думаю, что не ранее февраля-марта мы получим безвизовый режим. Хотя раньше я убежден был, что он будет с 1 января 2017 года. А в связи с последними новостями, я думаю, не раньше марта, может быть, даже апреля. Зрозуміло. Питання стосовно безвізу все ясно. Пан Андрій, залишайтеся з нами на зв'язку, тому що ще одна важлива тема для обговорення є, знову ж таки, лютнева. Тому що саме у лютому планується зустріч президента України Петра Порошенко з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Так ось Трамп збирає команду. Новообраний президент США розглядає кандидатуру колишнього губернатора Масачусетсу і учасника президентських перегонів 2012 року республіканця Мітта Ромні на пост держсекретаря. Разом з тим, посаду радника з національної безпеки запропонують генерал-лейтенанту армії США у відставці, ймовірно, Майклу Фліну. Про це повідомив високопоставлений чиновник з оточення Трампа, запевняють в ЗМІ. Журналісти пригадують, що в 2015 році Флін приголомшив своїх колишніх колег, коли поїхав у Москву і сидів за одним столом з президентом Росії Путіним на заході з нагоди 10-річчя каналу Russia Today. Тоді Флін заявив, що не бачить різниці між цим російським і американським новинними телеканалами. Також Флін заявив, що використав поїздку, щоб тиснути на Путіна, аби той поводився відповідальніше у міжнародних справах. Крім того, на цьому тижні відбулася перша телефонна розмова між Порошенком та Трампом. Український президент наголосив, важливо, аби Вашингтон і надалі рішуче підтримував Україну саме у протидії російській агресії та здійсненні реформ у державі. Президенти домовилися продовжити контакти, зокрема, говорили і про двосторонню зустріч. Порошенко запросив Дональда Трампа відвідати Україну в зручний для нього час. Андрій Бузаров з нами на зв'язку.
політолог міжнародних. Пан Андрію, я хочу у вас запитати ваші прогнози щодо стосунків відносин президентів, ну і держав. Далі політика України, ну і звісно ж таки США, що найголовнішим залишається, незмінна буде? Я думаю, глобально она не поменяется первые полгода. Дело в том, что пока что Трамп не президент официально. Президентом он станет только 20 января 2017 года. Так. В то, что в феврале встретятся Порошенко и Трамп, я лично не сильно верю, поскольку вряд ли это приоритет для Трампа. И чтобы понять, какой будет предмет разговора между Порошенко и Трампом, надо следить внимательно за переговорами между Трампом и Путиным, так как от этого зависит, в принципе, будущее Украины. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, что будет в Украине, надо понимать, как будет действовать Россия и США, и у них будет договоренность. Но первый пан Андрій, стосовно Росії, дій Росії, так, є думки, що у Путіна є план на випередження, саме на випередження України, і він першим проведе зустріч, ну, і телефонна розмова була першою, зустріч Трампа буде першою. І тут має бути якийсь вплив. Ну, якщо Трамп збирає команду, якщо Путін вже намагається налагодити зв'язки, дружні зв'язки з Дональдом Трампом, а ми знаємо Трампа як політика, як людину, яка під час передвиборної кампанії спочатку говорила щось, а потім не знала підтвердження своїх слів. Як ви вважаєте, саме Путін може діяти на випередження і, можливо, торкнутися глобальної теми санкцій, безпеки світової, підтримки Сполучених Штатів і подальшої співпраці? Я думаю, Путин займет позицию выжидания. Первые, как я уже сказал, полгода он ничего делать не будет. Он будет ожидать, как будет действовать Трамп и по Сирии, и по Украине. И только на выпорджение не пойдет. Так, я зрозумів. Да, поэтому здесь нужно подождать первые полгода хотя бы. Будемо бачити результати за півроку, за інформацією Андрія Бузарова, політолога-міжнародника, який був з нами на зв'язку.